Доброго дня, шановні глядачі. Кого цікавить найдешевший трактор на 24 кінських сили, повнопривідний, це однозначно Шефен 244, одноциліндровий, але хоча має один циліндр, роботу виконує аналогічно, як і трактори трьохциліндрові, лише голосніше працює. Традиційно вже з примусовою гідравлікою, додатковий гідробак, має він датчик мотогодин, двигун 138 шефенговський, на ресорах, все стандартно, в новому капоті. Водяне охолодження, але багато клієнтів переробляють на антифриз. Це потрібно вам буде просто тут закрити і поставити розширюваний бачок. Придбати такий тракторець можна за 4350 умовних одиниць. Чекаємо на вас. Міні-Агро Вінниця, Тиврівське шосе 2А біля авторинку. До нової зустрічі!